На годиннику 20.30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події середи 8 липня, зокрема про таке. У Львові робочі групи перевіряють, чи готові відновити роботу дитячі садки та кінотеатри. Ми рекомендуємо педагогічним працівникам більше проводити часу на відкритому повітрі з вихованцями. Окрім того, обмежити час перебування у приміщенні. Українці можуть змінити виборчу адресу онлайн. Це дуже швидко. Єдине, що потрібно мати електронний підпис, але мені здається, що молодь вже всі там, кожен другий його має. У селі Віжумля Яворівського району хочуть створити центр яворівської культури. Будівля, у якій хочуть розташувати центр яворівської культури, розташована у селі Віжумля. Тут колись функціонував народний дім села. Відзавтра пільговики знову можуть їздити безкоштовно у громадському транспорті Львова. Так вирішили сьогодні на засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій. Їх просять користуватися транспортом від 11 до 16 години. Режим спецперевезень зберігається, пасажири повинні бути у масках, а в автобусі можуть бути заповнені лише сидячі місця. У Львові перевіряють, чи готові відновити роботу дитячі садки. Для цього створили спеціальні робочі групи. Ймовірно, що дитсадки відкриють наступного тижня. За словами начальниці міського управління освіти Зоряни Довганик, у Львові є 102 дитсадки. Їх відвідують майже 28 тисяч дітей. Тетяна Пертико – бабуся 6-річного хлопчика. Садочок, у який ходила дитина, закрився 16 березня на карантин. Батьки працювали дистанційно, то трошки з мамою, трошки з татом, більше з мамою, трошки з другою бабусею. До мене не дуже пускали, тому що не хотіли, друга внучка, оберігалися, остерігалися, щоб не переносилися інфекції. Якось так перебилися, скажімо так, той час. Він нудиться вже сам, хоча дитина все-таки, йому вже 6-й рік іде, він же хоче друзів, хоче товаришів, йому там було весело, йому там було добре в тому садочку, і ми були задоволені, і він був задоволений, і там гарно. Чи готові дитячі садки відновити роботу, перевіряють робочі групи. Управління освіти створило робочі групи, до складу яких увійшли як працівники управління відділів освіти, так і працівники навчальних закладів дошкільних, які проводять перевірку готовності. Ми рекомендуємо педагогічним працівникам більше проводити часу на відкритому повітрі з вихованцями. Окрім того, обмежити час перебування у приміщенні, збільшити час перевітрювання приміщень, обов'язково буде посилене вологе прибирання, дезінфекція абсолютно усіх майданчиків та ігрових споруд. Учасницею робочої групи, яка перевіряє готовність садків, є Ірина Мірошниченко. Вона працює у Франківському і Галицькому районах. До кінця тижня їхня група має перевірити 20 садочків. Ось на що звертають увагу. Наявність антисептиків, одноразових масок, термометра, дезінфікуючих килимків, баків для використаних масок і рукавичок. Також ми цим всім абсолютно повністю всі забезпечені і будемо дивитися, як будуть готові другі інші заклади. У садочках мають забрати всі м'які іграшки та килими. А під час сніданку та обіду у їдальні має бути лише 10 дітей. Ми очікуємо, що це будуть і обнімашки, і діти давно не бачилися, сумують один за другим. Але ми будемо над цим працювати, щоб пояснити діткам. Приймаємо дітей, вимірюємо температуру і тоді сніданок. І, звичайно, освітній процес здебільшого. Навіть не здебільшого, а в основному тільки на свіжому повітрі. Відновити роботу садків можуть під час наступного етапу послаблення карантину. Ймовірно, це буде наступного тижня. Назар Онисько, Ірина Бучинська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Також сьогодні перевіряють кінотеатри і театри. Їх теж можуть відкрити під час наступного етапу послаблення карантину. Квитки на усі місця у залі не продаватимуть. Люди зможуть сидіти у шахматному порядку. Кінотеатри відповідально підійшли до цього питання, забезпечено всі моменти щодо соціального дистанціювання,
забезпечено достатню кількість дезінфікуючих засобів і зроблено все на рівні для того, щоб забезпечити безпечне перебування як своїх працівників, так і гостей нашого міста. Якщо буде покращення епідеміологічної ситуації, на що ми надіємося, то це можливо і навіть наступного тижня буде запрацює мережа кінотеатру. За минулу добу на Львівщині виявили 117 випадків захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 6562 випадки інфікування, з них 974 пацієнти одужали, 170 померли. Про це сказала керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У холодильнику залишаються 300 зразків біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. У Львівську інфекційну лікарню госпіталізували хворого із малярією. Чоловік повернувся з Африки. Останні 6 років він працює в Уганді. Необхідні препарати для лікування у медзакладі є. В Україні ця хвороба не поширена. За відділення інфекційної лікарні Володимир Кальчук каже, що за минулий рік в Україні зафіксували близько 50 випадків. Усі завезені із тропічних країн. Захворіти можна, якщо людину вкусить тропічний комар із збудником хвороби. В Україні таких комарів немає. Пана Ігора Берника характеризує найчастіше. Пацієнт сам є мешканцем Дніпропетровська. 6 років він працює в Уганді вже. І буквально 6 числа він прибув з Уганди в 4 годині ранку. В 8 годині ранку він прилетів у Львів, а в 18 годині він занедужав. Для малярії характерний гострий початок. Зараз його стан оцінюється як стан середньої важкості. Тобто в нього вже зменшилася гарячка і прояв інтоксикації. Але як характерно для кожної малярії, в нього збільшені розміри печінки, селезінки. На Львівщині триває процес зміни виборчої адреси. Люди, які живуть не за місцем реєстрації, зможуть проголосувати на місцевих виборах. Що для цього потрібно та як змінити виборчу адресу електронно, Ірина Ферен розкаже. Я хочу поміняти місце голосування і мені стало цікаво, чи можливо це зробити електронно. Для початку треба зайти на сайт ДРВ, обрати в розділі «Заяви і запити», завантажити для цього свій електронний підпис і потім вже далі вводити причину. Анна Слюсаренко народилася у Києві. Впродовж 6 років живе у Львові. Тому голосувати на місцевих виборах планує тут. Там сайт ділиться на кілька розділів і дуже важко не розібратися в цьому. Це дуже швидко. Єдине, що потрібно мати електронний підпис, але мені здається, що молодь вже всі там, кожен другий його має. Насправді я би хотіла проголосувати в Києві, тому що планую жити там в майбутньому, але наразі я у Львові і мені важливо, що саме буде відбуватися у Львові. І тому я хочу обирати міського голову тут, тому що тут зараз проходить моє життя. Планує змінити виборчу адресу і Дмитро Москвич. Він переселенець. 6 років тому виїхав із Горлівки, а у 2015-му переїхав навчатися до Львова. Швидше за все виборів на території, де я прописаний, не буде українських. Тому мені доведеться міняти місце голосування на Львів. Я хочу це зробити електронно. Для цього мені потрібна справка тимчасово переміщеної особи. У мене була така справка раніше, проте я її втратив і мені треба її відновлювати. Мені дуже важливо, як відбуваються позитивні зміни в місті або щоб не відбувалося негативних. Тобто я трошки в цьому розуміюся і для мене важливо, щоб правильні люди керували містом. Змінити виборчу адресу можна на сайті Державного реєстру виборців. Для цього потрібен електронний підпис. До кожної заяви заповнюється онлайн-форма по підказках, які існують вже в реєстрі, там у нас закладені, заповнюється зміст заяви. Також до заяви додається скан-копія паспорта, або він є в вигляді книжечки, або в вигляді ID-картки. Обов'язково зазначаю, що це повинні бути скан-копії в режимі це PDF або JPEG. До заяви також необхідно додати будь-який документ, який
посвідчує, що людина проживає за якоюсь, перебуває за якоюсь певною виборчою адресою. Який це може бути перелік документів? Це, наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи. Також можна подати паперову заяву про зміну виборчої адреси і у відділах ведення Державного реєстру виборців. Ця процедура можлива є одноразово в 180 днів, і вона актуальна зараз дійсно вже з 1 липня і відповідно до перших 5 днів виборчого процесу. Якщо у нас все залишиться без змін і Верховна Рада призначить виборчий процес на жовтень з місцевих виборів, то це можна буде виконати до 9 вересня. Чи можливе дистанційне голосування на місцевих виборах? Питаємо в представника громадянської мережі «Опора» Тараса Радя. У нас чітко приписані умови, в яких проводиться день голосування, конкретний день, години. Відповідно, за відсутності дистанційних форм голосування, єдина форма лишається – це аналогове – прийти на виборчу дільницю. Тут залишається питання доцільності, тут питання політичної волі влади. Чи вона прийме для себе рішення проводити ці вибори, чи буде шукати способи відтермінувати. Нагадаю, місцеві вибори в Україні мають відбутися 25 жовтня цього року. Ірина Ферен, Анатолій Кірочук. Новини на Суспільному. Львів. На Львівщині вдруге затримали священника, який торгував зброєю. Йому 48 років. Його вже затримували 2 роки тому і тоді засудили до 5 років ув'язнення, але звільнили від виконання покарання із випробуванням. Зараз чоловік використовував несправжні анкетні дані під час купівлі пістолетів. Сьогодні проводяться обшуки на території Львівської, Черкаської та Київської областей у помешканні священника і у покупців зброї. Наразі правоохоронці вилучили 8 пістолетів, рушницю, 15 магазинів, 6 глушників, 165 набоїв, світлошумові гранати та інші елементи зброї. Слідчі дії тривають. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Львівщини. Відсьогодні у Львові перекрили для транспорту вулицю Шевченка на ділянці від Хорватської до Пстрака. Це один із етапів ремонту вулиці Шевченка. Об'їхати цю частину дороги можна по вулицях Юнакова, Єврошенка, Яцькова та Бортнянського. Через ремонт ділянки маршрутка номер 17 їде по вулиці Городоцькій, 7-й трамвай курсує без змін. Ремонт триватиме до кінця року, про це повідомили у прес-службі мерії. У Шевченківському гаю презентували інтерактивну сімейну прогулянку «Музей зблизька». Це екскурсія у формі квесту, яку родина може пройти без працівників музею. Для цього потрібен лише буклет із локаціями та завданнями, які відвідувачам пропонують на вході. Про перших відвідувачів цієї прогулянки – далі у сюжеті. Бачите маршрут? Ось, тобто всі хатинки, які ви повинні відвідати. По оцій ідучій карті. Музейники зустрічають відвідувачів біля входу та пропонують пройти квест. Також у буклеті є фотографії тих об'єктів, які відвідувачі мають знайти. У карантинний час, коли дещо обмежені є можливості музею для відвідувача, тобто закриті садиби, саме ми вирішили звернути увагу наших відвідувачів на ці деталі. Кожен із родини, отримавши буклетик, в яких будуть виписані завдання, вони мають можливість переглянути, передивитися, самі знайти, а потім про них прочитати. Першими на таку екскурсію потрапила сім'я Терлецьких. У Катерини та Петра 5 дітей. Вони й шукатимуть елементи з буклету. Одне із завдань на території садиби села Тухолька. На тій хаті має бути обов'язково щось у цих світлин. І прочитайте, про що ж це за така деталь, чим вона особлива. Одним із найпоширеніших елементів декору була розета – соляний символ. Власне, вона є на стовпчику галерейки, що слугує підпоркою для даху. 13 років – соломійці, 10 років – Маркові, то вони бігають, в основному розв'язують квест. 7 років – Вероніці, 5 – Левчик і Марта має 1 рочок. 1,9. Я звернув на багато більше різних деталей. Ну, наприклад, один квест, то там було вікно і треба було його знайти. Я його знайшов, але не зразу побачив хрест. І це цікаво. Цей новий метод подобається тим, що справді воно акцентує на якісь маленькі деталі, і через то може справді більше підійти, ніби воно так педагогічно цікаво є для дітей.
які запам'ятовують так само багато таких практичних речей з старого часу. Ми шукаємо нових форматів безпечного відвідування музею. Ось, і один, власне, з таких проєктів – це є прогулянка, інтерактивна прогулянка «Музей зблизька». Ця, значить, ми цю прогулянку задумали, власне, з такою метою, аби відвідувач максимально зміг дізнатися про музей з мінімальним контактом, власне, з музейниками. Загалом у буклеті 15 локацій та завдань. Розташовані вони на усій території музею. Олена Данило та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. У селі Віжумля Яворівського району хочуть створити центр яворівської культури. А зараз готують документи, аби із закинутої будівлі зробити інтерактивний та освітній музей. Що пропонуватимуть відвідувачам, Іван Кадусько далі. Будівля, у якій хочуть розташувати центр яворівської культури, розташована у селі Віжумля. Тут колись функціонував народний дім села. Створити такий центр запропонував заслужений діяч мистецтв Орис Коп. Чоловік створив більше 20 музеїв. Серед них – музей національно-визвольної боротьби, музей Грушевського, Крушельницької та інші. Тут планує зробити, окрім виставкового залу, багатофункціональний простір. Є така пропозиція. Є вхід, є вітрини. Так? Частина буде лише конференц-зал. Я думаю, що воно має мати ще досить сучасний вид, навіть якщо крісло забрати, провести дискотеку якусь, ну, на тему яворівської музики, ну, широкий план роботи. Народний дім збудували у 1967 році. Він функціонував 25 років. Після різдвяного концерту ми зійшли з сцени і завалилася, впала сцена. І з того часу були відсутні кошти і не відремонтувався будинок. І так він почав занепадати. За планом Ориста Скопа, центр яворівської культури буде однією із туристичних локацій у районі. Поруч з центром є церква, де на практику, коли був студентом, ходив папа римський Іван Павло ІІ. За кілька метрів інша церква. Їй близько 460 років. Там зберігаються автентичні ікони. 2 кілометри звідси село Бортятин, в якому меморіальний музей Ігоря Антоновича, видатного поета нашого. От ми їхали по дорозі, це 2 кілометри, ми при в'їзді, стоїть німецька кірха. Тут було з 1780 року німецькі поселенці. Так? І є в такому плані, що ми хочемо зробити там оце музей німецьких поселенців. Частину експозиції яворівської іграшки перевезуть у центр з художнього училища з Івана Франкового. Тут навчають основи різьби та яворівського розпису. Чим відрізняється дерев'яна яворівська іграшка? Тим, що вона є дерев'яна і дерево не сховане. Ви бачите текстуру і теплоту дерева у вас залишається, ви чуєте їх на дотик. І тим більше прикрашена якраз дуже яскравими кольорами, не такими сумними, темними, а тільки яскраві кольори. Це є жовтий, зелений, червоний. Також учні училища зможуть влаштовувати майстер-класи створення яворівської іграшки у селі Віжумля. Це дуже гарна ідея і насправді молодь зараз і може бути і волонтером, і може виконувати замовлення, дійсно проводити чи майстер-клас. Ми тим займаємося і наші діти дуже гарно на це відгукуються. Наразі готують усі документи для створення центру та розробили детальний план проєкту. Приїжджали сюди із районної адміністрації, і з обласної адміністрації, і представники з департаменту культури, і з нашого районного відділу культури. І однозначно всі погодилися з тим, що треба рухатися вперед, і треба рятувати будівлю, і треба робити добру справу, тому що, направду, в нас є дуже багато місць, де можна показати, де можна заохотити туристів. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів завтра о 17:00. Тоді й побачимось. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.